Салют, people! З вами Human і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Так, друзі, силові структури Росії, вони експлуатують українських геймерів. А наразі скоро в нас вийде також нова колда Modern Warfare 2. Тим часом Xbox буде вже в Україні та з українською локалізацією. А Wargaming знову проти Росії та Білорусі. Також подивимося сьогодні на фанатський Starfield на руші Unreal Engine 5. Та трошечки цікавої та корисна інформація про другий Destiny. Тож, готуйтеся, я створив. Спецслужби Росії, вони використовують мобільні додатки, які являються іграми для того, щоб отримувати від користувачів, в даному випадку від геймерів, ті чи інші об'єкти. А про це повідомляє нам СБУ у своєму телеграм-каналі. І ось що сказав речник Служби безпеки України. Щоб залучити дітей до підривної діяльності, агресор використовував популярну ігрову програму для смартфонів. За її умовами, учасники шукають так звані коробки з віртуальними призами, які можна обміняти на електронні гроші. Для проходження гри користувачі фотографують місцевість, зокрема об'єкти військової та критичної інфраструктури, а потім завантажують ці дані в базу ігрового застосунку. Ось вам, друзі, приклад. У Кіровоградській області затримали двох підлітків, які фотографували елеватори, блокпости та транспортні шляхи. Доступ до керування застосунком має IT-компанія, яка підконтрольна Росії, проте зареєстрована в Європі. Ну а наразі Служба безпеки України, вона займається блокуванням втручання в наші електронні мережі, щоб ті не змогли витягнути інформацію. До речі, це стосується офіційних мобільних застосунків, а ті, хто цим користується, ті, хто це робить, зазвичай ті, хто користується, їх притягують до відповідальності. До речі, ще у квітні СБУ повідомило про те, що російські спецслужби намагалися вивідати інформацію про стратегічні об'єкти через комп'ютерні ігри. І тоді контррозвідка зафіксувала два таких випадки на Волині. Зокрема, інформацію про стратегічні об'єкти намагався отримати у луцького школяра майор спецслужби Ордло. Що ж, реліз Call of Duty Modern Warfare 2 відбудеться вже 28 жовтня 2022 року. Про це розробники студії Infinity Ward оголосили у своєму твіттері. А також автори шутеру опублікували невеликий ролик, у якому показали деякі локації та персонажів гри. Інших подробиць про шутер поки що немає. І ні сюжету, ні геймплею. Тож будемо очікувати, на що нам приготує на цей раз Капітан Прайс. Очільник Міністерства цифрової інформації в Україні Михайло Федоров повідомив, що в них вже є нова домовленість саме з Microsoft, а значить та з Xbox, який в нас і з'явиться в Україні, а також з локалізацією. В принципі, те, що консоль вже буде в Україні та буде тут продаватися, це не новина і не секрет. Ми знали до цього. Проте раніше не йшло ніякої мови про українськомовний інтерфейс. А це означає пришвидшення взагалі всіх ланцюжків, які впливають, скажімо так, на постачання Xbox, на переклад та все таке інше. Та взагалі створення нас як окремого регіону. Далі перед вами текст з приводу цієї інформації, проте я зазначу лише головне. Наш уряд співпрацюватиме з Microsoft щодо документування воєнних злочинів РФ, а Xbox офіційно запуститься в Україні. І нарешті в нас з'являться українські акаунти, а в консолей українська мова. Загалом у компанії підрахували, що своїми ініціативами надали Україні цифрової підтримки на $242 мільйонів. Сюди входять фінансові гранти, промо-кампанії, безоплатний доступ до продуктів та сервісів компанії, обладнання та інше. А ми вдячні команді Microsoft за таку суттєву допомогу. Wargaming та їхні партнери з Lesta Studio не будуть давати гравцям з Росії та Білорусі доступ до 3D-стилів по Warhammer 40K, які, до речі, будуть доступні безкоштовно для гравців з Європейського Союзу та США після проходження івента. Тобто сам івент є, але 3D-стилі з нього не дадуть. А ще зовсім недавно я вам казав про масові звільнення в Білорусі, стосовно Wargaming, саме того філіалу, який там є. І, до речі, якщо ви не в курсі, то Wargaming – це видавець та розробник відеоігр, штаб-квартира компанії якої знаходиться на Кіпрі, а центр розробки розміщується в Мінську, Києві, Москві, Санкт-Петербурзі та інших містах світу. Тобто розміщувались. На тлі перенесення релізу гри Starfield, які повинні нам продемонструвати і Microsoft, і Bethesda разом, фанати, мабуть, вже не можуть втриматися та роблять свою ітерацію інтерпретації цієї гри. В своїх фанатських відео.
В черговий раз можна переконатися, що рушій Unreal Engine 5 відмінно себе показує як у демонстраціях, так і цікавить багатьох розробників, судячи зі списку анонсованих ігор на цьому рушії. Саме відео було опубліковано у загальному доступі на каналі YouTube Enfant Terrible та засноване на раніше представлених концепт-артах. При створенні ролика демонстрації використовувалась велика кількість інструментів. Це був і Blender, і 3ds Max, Megascans, вбудовані в двигун технології Lumen, Nanite і таке інше. Компанія Bungie запустила новий трейлер, який демонструє нам гру Destiny 2, тож тепер дія буде відбуватися на місяці. Проте розбір сюжету чергового сезону Destiny 2, невдачне заняття. Що тут сказати, адже навіть фанати не завжди встигають відслідковувати усі заплановані зміни. Проте я вам можу лише довідково і майже чергово зазначити, що до місяця повернувся спотворений темрявою Левіафан Калуса. Через його прибуття на супутник Землі прокинулася піраміда темряви, а стражам доведеться розбиратися з усім, що тут сталося. А сам же сезон вже розпочався 24 травня і триватиме до 23 серпня. А шанувальники Destiny 2, звичайно, зможуть розраховувати на внутрішньоігрові якісь плюшки, наприклад, нові гармати та, можливо, скіни і інший став. А сама гра Destiny 2, вона доступна як на ПК, так і на PS4, 5 та Xbox One та Xbox Series S та X. Розробники Star Seer Studios, вони здобули популярність завдяки роботи над дилогією похмурих казок, тобто Little Nightmares. Обидва проєкти отримали високі відгуки користувачів і навіть враховуючи, що з моменту виходу сиквела пройшло всього близько року. Може трошки більше. І проте розробники без діла не сиділи і працювали над новим проєктом, який протезерили вже 24 травня на офіційній сторінці Twitter. Що це буде за новий проєкт, досі невідомо. Проте, якщо ми подивимося на відео та звуковий ряд, становиться ясно, що це буде якась горор-гра. І чи перетворить цей проєкт Little Nightmares з дилогії на трилогію, або буде окремий сюжет, окремий проєкт, ми поки що не знаємо. Однак у лютому минулого року Star Seer Studios, компанія, яка розробляє ці ігри, вона сказала, що з маленькими кошмарами покінчено і студії потрібно рухатися далі. А наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. З вами, як завжди, був Human, і як завжди, я вам дуже вдячний за вашу підтримку, за ваші перегляди, вподобайки, лайки, коментарі і за дзвіночок не забувайте. А з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.